На огляд до лікаря прийшла тернополянка Юлія. Жінка каже, проходить профілактичний огляд щороку. Я зазвичай спостерігаю за своїми родимками, але я не професіонал, тому зазвичай звертаюся до фахівців, до дерматоонкологів, бо хочу слідкувати за своїм здоров'ям. Ігор Когут каже, оглядати родимки в лікаря потрібно раз на рік. Він розповів, за допомогою якого обладнання роблять обстеження. Огляд родимок проводиться за допомогою спеціальних оптичних приладів, які збільшують зображення шкіри. Ми використовуємо дерматоскопи. Це є лупа, яка збільшує в 10 разів зображення. Але особливістю того приладу є спеціальне освітлення, всередині є поляризуючі лампи, які дозволяють просвітити шкіру глибоко на міліметр-два всередину і побачити так звані основу тої родимочки і відрізнити родимку від пухлини, сказати, наскільки небезпечний об'єкт. На огляд до лікаря доньку привела Надія Греса. У неї є багато родимок, вона народилася з родимочками, і ми так періодично так ходимо перевірятися. Сюди перший раз побачили про безкоштовне обстеження, і думаю, підемо ще сюди перевіримо. Ігор Когут розповідає, минулого року в клініці безкоштовно обстежили близько 100 пацієнтів. Меланому виявили в 5 людей. Меланома шкіри є надзвичайно небезпечною пухлиною, яка дає швидкий ріст і прогресування, тому вчасне звернення до лікаря вкрай важливе. Кому в першу чергу потрібно звертатися на огляд? Це є люди у віці поза 40 років, ті, у кого недавно на тілі виникли якісь новоутворення підозрілі, родимки. Якщо родимка змінилася в кольорі, розмірі, формі, краї змінилися, чи припіднялася, чи навпаки виникла ерозія, подряпинка, чи довго не загоюється. Ті, які підлягали опроміненню ультрафіолетовому, наприклад, в соляріях, або часто чи довго перебували на сонці, спікали свою шкіру на сонці. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.